And then Lily's mom gave us this fresh roadkill, even though it was pumpkin muffins. Oh, she was joking. Yeah. Ці м'які та ніжні кекси з гарбуза легко готуються та залишаються м'якими на протязі декількох днів. Вони мають яскравий гарбузовий смак, що доповнюється улюбленими осінніми спеціями. Спочатку запікаємо гарбуз. Потрібно взяти 500-600 грамів свіжого гарбуза, бажано солодких сортів. На дно наливаємо пів склянки води та накриваємо фольгою. Запікаємо в духовці близько години. Готовність перевіряємо виделкою. Після запікання охолоджуємо гарбуз та подрібнюємо м'якоть блендером. Таку начинку можна використовувати і для випікання пирогів. Просіюємо 300 грамів борошна. Додаємо трохи солі, пів чайної ложки соди, чайну ложку розпушувача та стільки ж ванільного цукру. Не забуваємо про спеції. А саме, додаємо пів чайної ложки кориці та трохи імбіру та мускатного горіха. Окремо перемішуємо 150 грамів цукру, 60 мл молока та 2 яйця. Сюди ж додаємо 120 мл олії, бажано без запаху, та склянку гарбузового пюре. Все ретельно перемішуємо. Цю масу вливаємо в борошно та перемішуємо до однорідності. Ці мафіни краще випікати в силіконових формах або в паперових. Тістом заповнюємо форми на 2/3. Якщо ви пікаєте мафіни в металевих формах, то їх потрібно змастити. Випікаємо при температурі 175 градусів 30 хвилин. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Щоденний гастрономічний календар, поради та рецепти чекають на вас. Готуйте разом з нами та підписуйтесь на наш канал. Всього вам найкращого! Бережіть себе та своїх близьких!